Всі люди звикли, що пивоварня має бути велика, завод, а в нас така маленька, по-домашньому. Цю невелику броварню відкрили кілька років тому. З того часу працює вона безперервно, адже любителів хмільного напою вистачає завжди. Отварочний котел, заливається вода, засипається солод і проходить процес затирання, за допомогою чого у нас виходить ті мікроелементи, потім з'їдають дріжджі і у нас виходить пиво, вже дображує пиво в наших бродильних чанах. Щоб напій був смачним, потрібен особливий підхід до самого процесу виготовлення, каже головний пивовар броварні. Ну а далі вже справа техніки. Починається із хорошого настрою пивовару. Із добрим настроєм ми йдемо на роботу, заходиш на пивоварню і зустрічає нас тут наше обладнання. Підготовка до варки пива починається задовго до того, як заходиш на пивоварню. Для варки пива використовують різні сорти солоду та хмелю. Від кількості того чи іншого компоненту залежить і смак напою. З чого варимо ми пиво? Це основні чотири інгредієнти. Це солод, хміль і дріжджі. А четвертий інгредієнт, може було його першим назвати, це наша карпатська гуцульська вода, яка бере початок джерело наше гірське з-під гори Близниця. І це дуже важливий інгредієнт, і ми рахуємо, що це нам дуже допомагає у варці нашого унікального гуцульського пива. На постійній основі тут варять два десятки сортів пива, ну а з експериментальними інколи і до півсотні доходило. Найбільш популярні – Гуверла та Петрос. У нас є назви вершинами гір, які розміщені навколо нашого села. Там є Петрос, Говерла, Дригобрат, Близниця, Чорна Гора, Менчіль. Ці назви з'явились тоді, коли ми почали варити 3 роки тому, і ми хотіли зварити щось унікальне, охмелене, дуже крафтове. Ми думали, модне пиво, так би я сказав. Ми зрозуміли, що потрібно і такі сорти варити, класичні сорти, і, наприклад, експериментальні. Також тут можна покуштувати пиво зі смаком гірських трав, під смарекою або ж на яфинах. Це так звані сезонні сорти. Всього за місяць тут варять до 15 тисяч літрів пива. Від дня варки пива до дня, коли напій вже можна буде вживати, повинно пройти не менше 21 дня. Ну а процес бродіння відбувається ось таких незвичних ємностях, які схожі на яйця динозавра. Для кожного етапу виробництва пива потрібен певний час. Лише після цього пиво можна вживати. Ні, ще воно не дозріте, це перший тиждень воно дозріває. Завтра ми його будемо переливати в пивну кегу і піде на дозрівання ще на 60 днів у підвал. Ну, повне дозрівання проходить у підвалах при температурі приблизно плюс 5. Зараз ми спускаємося в підвал, де проходить вже основне бродіння, освітлення і дозрівання нашого пива. От світлі сорти, вони дозрівають скоріше. 18 метрів видавлюємо пиво нагору і так воно поступає прямо холодне і свіженьке на стіл нашим гостям. Пиво з гір користується попитом як серед місцевого населення, так і серед туристів. Поставляють хмільний напій і в інші регіони України. У січні цього року відкрили ми в Харкові фірмовий паб, який розказує про кваси, про Карпати. І сьогодні його внесли в перелік фіналістів як кращий паб країни. Тому це там дуже приємно, що таку нашу гуцульську культуру, цю історію про кваси ми несемо там навіть у Харків. Окрім пива, тут роблять іще один прохолоджуючий напій. Ось в цьому келиху справжній квасівський квас. Хоч це і тавтологія, але по-іншому сказати не можна, адже в цьому рахівському селі навчились виготовляти цей унікальний напій, який дуже добре втамовує спрагу літку. Надзвичайний смак. Ми додаємо наші природні трави – чебрець і м'яту, гірські трави. І так вийшов гуцульський карпатський квас. Пиво та квас, окрім вже добре відомих карпатських джерел, стали ще однією візитівкою села. Вони відрізняються від інших своїм унікальним смаком та гуцульським колоритом. Та цілком можливо, в недалекому майбутньому хтось вигадає щось іще, не менш колоритне та цікаве, що буде гостей краю асоціюватись з Рахівщиною.